Послання 242. Тебе будуть ненавидіти в багатьох колах і боятися в інших. Понеділок, 7 листопада 2011 року. 20:50. Моя улюблена дочко, ти повинна послухати. В міру того, як мої пророцтва розгортаються, і коли моє святе слово почнуть приймати і слухати, ти повинна бути обережною. Тебе, моя дочко, будуть ненавидіти в багатьох колах і боятися в інших. Мої пророцтва, які будуть дані тобі, повинні гарантувати, що в свідомості усіх моїх дітей не залишиться жодних сумнівів, що обітниця вічного спасіння нарешті буде здійснена. Моя дочко, ти будеш почуватися ізольованою, відкинутою, наляканою, і будеш жорстоко страждати в моє ім'я. Без твоєї жертви я не зміг би виконати свою обітницю врятувати людство, щоб кожній душі була надана можливість скористатися своїм законним спадкоємством. Я закликаю моїх висвячених слуг захищати тебе, дочко моя, бо це буде їхнім святим обов'язком. З часом вони зрозуміють, в чому полягає їх роль. Тим часом я закликаю всіх моїх дорогоцінних послідовників молитися за твій захист від злих сил, якими керує сатана, які хочуть знищити світ заради власної наживи. Будьте сильними, моліться про захист і звертайтеся за допомогою до моєї благословенної матері повсякчас. Ваш Ісус, Спаситель і Відкупитель людства.